Місце, де зберігається історія, проєкт архітектора Карла Шольца, будинок земства. В одній із найгарніших будівель Сум розмістився один із найстаріших закладів області – краєзнавчий музей. Він зберігає матеріальні надбання історико-культурної спадщини краю, проводить науково-дослідну роботу. Серед масштабних проєктів, реалізованих музеєм за останні роки, є експозиція, присвячена Тарасу Шевченку. Речі, листи, книги, світлини – все, що так чи інакше пов'язане з іменем українського генія, можна побачити, завітавши на гостину до краєзнавчого музею. Велика кількість матеріалів присвячена друзям Тараса Григоровича Шевченка, уродженцям та Сумщини, це і Маркевичу, також Кулішу, якого знав Тарас Григорович. Зібрані матеріали були і про Петра Максимовича Соколова, відомого поета, з яким товаришував Шевченка. Тарас Григорович Шевченко неодноразово бував на території Сумщини. Він відвідував місто Глухів, зокрема бачив Миколаївську церкву в місті Глухів. Також вже під час другої подорожі Тарас Григорович Шевченко зупинявся у Кролевці, у маєтку Рудзинських, де, до речі, він написав портрет власника маєтку, це Федора Павловича Рудзинського. Це фотокопія цього портрету теж представлена в нашій експозиції. Бував Тарас Григорович Шевченко і на Роменщині, зокрема, був на знаменитому Іліїнському ярмарку, про що згадує у своїх щоденниках. Їх фрагменти, фотокопії цих щоденників теж представлені для широкого загалу. З ім'ям Тараса Григоровича Шевченка пов'язаний і ось цей прекрасний фарфор, який міститься сьогодні в експозиції, оскільки ми знаємо про те, що коли Шевченко проїжджав через Глухівщину, він у щоденнику записав, що він бачив фарфоровий завод. Оскільки на Глухівщині в середині 19 століття діяв лише один фарфоровий завод, це фарфоровий завод Андрія Миклашевського, то звісно, що лише на цьому заводі міг бути Тарас Григорович Шевченко і міг бачити ось такий прекрасний вишуканий посуд. Пишається Сумщина і першим в Україні пам'ятником Кобзарю. В експозиції теж вміщено кілька ілюстрацій, як створювався саме цей пам'ятник. Це була робота Івана Кавалеріце, місцевого нашого скульптора. Коли ж Кавалеріце запрацював над створенням пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, то у нього був особистий, скажімо так, консультант. Це людина, яка особисто знала Тараса Григоровича Шевченка, Григорій Станіславович Вашкевич. Фото Вашкевича. Він познайомився з Шевченком ще у молоді роки, коли був студентом в університеті, де лекції читав Крас Костомаров, друг Тараса Григоровича Шевченка. І Вашкевич знав його особисто і міг консультувати Івана Кавалеріце, щоб створити правильно риси обличчя поета. Це портрет Богдана Зиновія Хмельницького, гетьмана України. Портрет датується початком 19 століття і, власне, це підтверджено науково, оскільки найпізніший пігмент, виявлений у фарбі, це пігмент, що датується 1809 роком. Ще в 2010 році Сумський обласний краєзнавчий музей підписав договір з Національним науково-дослідним реставраційним центром України у місті Київ про дослідження, вивчення і реставрацію експонатів нашого музею. І, власне, цей портрет одним з перших потрапив під цю програму. І у 2014-2016 роках, власне, відбулася його реставрація. У 2016 році фонди музею поповнилися новими цікавими експонатами, а саме 5 бронзовими серпами. Їх передав відомий краєзнавець і фотограф Сергій Гуцан. Це випадкова знахідка, яка була виявлена неподалік села Старе на березі річки Сироватка в Сумському районі. Археологи, власне, прийшли до висновку, що серпиці відносяться до бронзової доби, 15-13 століття до нашої ери, Бережнівсько-Маївська зрубна археологічна культура. Унікальні речі, тому що, ну, по-перше, ми маємо справу з такою міні-колекцією
скарбом. Невдовзі ці скарби будуть розміщені в постійно діючій експозиції. Музей активізував роботу з приватними особами, організаціями і закладами щодо передачі предметів до своїх фондів. Плідною є співпраця з митницею та правоохоронними органами, які стоять на сторожі збереження спадщини. Музей виконує важливу функцію державної експертизи культурних цінностей. Я хотів би навести такі цифри. От за останній період музеєм проведено більше 110 державних експертиз, майже 19 тисяч предметів, які переміщувалися через державний кордон України. І завдяки, в тому числі, і тим експертизам, які проводив музей, було попереджено втрату культурних цінностей, оціночна вартість яких становить більше 620 тисяч гривень. Археологічні, нумізматичні, етнографічні колекції, цінні історичні документи, рідкісні видання книг, козацька зброя, рушники. Музейний фонд налічує понад 45 тисяч предметів. Це дійсно безцінне надбання і держави, і нашої територіальної громади, і творчий колектив музею свою роботу саме спрямовує на збереження, опрацювання і презентацію цієї фондової колекції. І всі 48 тисяч одиниць і основного, і допоміжного фонду, близько 19 тисяч, вони ретельно обліковані. Вони проходять передбаченою нормативними документами систему обліку, проводяться звірення наявності музеїв. Тобто все, що потрапляє до музею, все ретельно зберігається, все знаходиться або в місцях збереження, в фондосховищах, або на експозиціях. Щодо самих експозицій, то вони є живими, постійно змінюються та доповнюються. Безумовно, ми намагаємося вибудовувати свою роботу таким чином, щоб відображати актуальні події, які відбуваються в нашому суспільстві. Бо історія твориться на наших очах. І ми є не тільки свідками цієї історії, а ми є тим закладом, який повинен збирати матеріали про ці історичні події, формувати відповідні фонди. Розуміючи, що цей матеріал – це не тільки надбання сьогоднішнього дня, а те, з чим будуть працювати наші нащадки. Останні кілька років запам'яталися відвідувачам появою нових експозицій. Тарас Шевченко, «Великий терор на Сумщині, Голодомори 30-х років». Серед останніх – «Революція гідності, АТО, Сумський вимір». Ця кімната – священне місце в стінах музею. Відтворити події останніх трьох років музейники вважають своїм громадянським обов'язком. Це була особлива відповідальність нашого музейного колективу, наших співробітників, коли ми створювали цю експозицію. Я хотів би зазначити, що вона в такому форматі одна з перших серед музейних експозицій в Україні. До реалізації цього проєкту ми долучили відомого архітектора музейних експозицій Олександра Антонця. Це і робота нашого колективу. Це величезна допомога військових, волонтерів, рідних наших полеглих героїв. І центральною частиною цієї експозиції, цим місцем пам'яті є оця стіна пам'яті, де увічнені 123 загиблих героя. Нашому сумчанину Сергію Табелі-Сєвєру присвоєно високе звання Героя України, на жаль, посмертно. А в нашій експозиції вміщені якраз особисті речі цього загиблого нашого героя, воїна. І це місце, ця експозиція спонукає нас постійно продовжувати цю роботу заради світлої пам'яті цих людей, які загибли, заради нашого майбутнього. Ігор Родченко – один із тих, хто допомагав у створенні кімнати пам'яті. Фотограф збирав і робив портрети героїв. Все эти события, которые происходили и происходят сейчас, каждый раз вспоминаешь и с такой болью о погибших бойцах, портреты, которые находятся в этом зале, и вспоминаешь о том, сколько нужно было пройти, сделать фоторепортажных работ о похоронах. Все это нужно было пропустить через объектив своего фотоаппарата, через комп'ютер і через душу. Через власну душу і серце музейники пропускають усе, що пов'язано з їх роботою та рідним краєм. У нас працює творчий колектив, люди, які люблять свою професію, люблять музей, які в своїй діяльності керуються нормами Кодексу професійної етики
неурядовой международной организации, Международной Рады Музеев ИКУМ. До речі, ми поставили перед собою амбітне завдання стати колективними членами цієї престижної музейної міжнародної організації. Наразі готуємо відповідні документи, що підніме і престиж нашого музею, і престиж тих людей, музейної професії, які працюють тут.